20 листопада на базі факультету фізвиховання ДДПУ урочисто відкрився 13-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Торські ігри». В турнірі взяли участь 160 учасників з Донецької, Харківської та Луганської областей. Більшість областей відмовилась від участі в змаганнях через нестабільну ситуацію на Донбасі. Значить, у нас по двом возрастним групам – це юноші і дівчатки 2000-й, 2004-й рік народження і 2005-й, 2007-й. Бояться сюда к нам, честно говоря, ехать. И мы уже несколько раз поднимали вопрос проведения на территории, подконтрольной территории украинской власти Донецкой области, официальных чемпионатов области Украины, которые могли бы приехать. Но, к сожалению, пока министерство нас не поддерживает, боясь этой ситуации, которая у нас здесь сложилась. Традиційний парад учасників, вітальні промови організаторів та гостей, урочисті нагородження. Грамотою від міського та обласного управлінь фізкультури та спорту було нагороджено почесного тренера з вільної боротьби Миколу Липового. Також звання майстер спорту України отримав спортсмен зі Слов'янська Дмитро Несвятипаско. Він є чемпіоном-призером України, є членом збірної команди України по возрасту. Це ориентир для стоящих рядом юных борцов, на которого сегодня будут равняться и смотреть, как он борется, как он выступает. Это стимулирует дальнейшее развитие вольной борьбы. Призер та чемпіон Європи та світу, теперішній майстер спорту, розповідає, якою ціною йому дісталося присвоєне звання та дає напуття молодшим соратникам. Ой, усилий дуже багато положив, 12 років к этому шов. Каждодневных тренировок, под двухразовых тренировок причем, очень много соревнований, ну, очень тяжело. Ну, стремился, хотелось? Конечно, хотелось. Следующий, надеюсь, будет мастер спорта международного класса. Ну, и с этими ребятами, которые сегодня, может быть, впервые принимают участие, и у которых тоже есть какие-то свои надежды, что им пожелаешь? Стремиться и идти к своей цели. Неважно, даже если будет, ну, не будет результата, да, большого, там чемпионата мира, там Европы, все равно спорт на ступеньку выше делает человека. У турнірі «Торські ігри» взяли участь також дівчата. Кілька спортсменок отримали грошові премії на підготовку до олімпійських змагань. Все ж більшу частину учасників складали спортсмени-хлопці. Я спочатку почав займатися боротьбою, потім бросив. А потом подумал, ну что, ничего не делаю все равно. Пошел на борьбу и начал, ну, уже раз да лучше бороться. Чем он отличается от других видов спорта? Более боевой? Ну он более, ну, не настолько сильно травматичный. Ну азарт гораздо, ну, гораздо больше. Честно говоря, я первый раз на этом турнире. Но у меня есть соперники как раз из города Славянска. Я думаю, они фавориты. Есть город Артемовска. Все могут участвовать. Это спорт. Змагання триватимуть протягом кількох днів. Переможці отримують кубки, медалі, солодкі подарунки та грошові винагороди.